Майже 31 кілограм героїну намагався провести до Угорщини житель Туреччини. На КПП «Лужанка» він обрав зелений коридор, але враховуючи всі ризики, прикордонники скерували його на поглиблений огляд, в ході якого спільно з митниками знайшли сховок в автомобілі «Рено» німецької реєстрації. У підлозі автомобіля, за словами Лесі Федорової, працівники кордону знайшли 59 брикетів з наркотиком загальною вагою 30 кілограмів 750 грамів. На місце події військовослужбовці одразу викликали правоохоронців, які провели експертизу речовини. У салоні автомобіля під заднім сидінням було виявлено сховок, в якому знаходилась речовина невідомого походження. Було викликано співробітників Служби безпеки України, а також слідчі оперативну групу, які вже і проводили вилучення даної речовини та проводили експертизу, яка показала, що дана речовина дійсно є наркотиком. За словами Служби безпеки України, вартість героїну на чорному ринку сягає понад мільйон євро. Іноземці-співробітники поліції затримали та вже оголосили йому про підозру. Зі слів речниці обласної прокуратури Марини Безеги, турок знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. За скоєне чоловіку загрожує від 8 до 10 років тюрми з конфіскацією майна. Дії підозрюваного кваліфіковані за частиною 2 статті 15, частиною 2 статті 305 Кримінального кодексу України, тобто закінчений замах на контрабанду з приховуванням від митного контролю за попередньою змовою групою осіб. Сьогодні затриманому суд обиратиме міру запобіжного заходу. Також слідство встановлює осіб, які можуть бути причетні до контрабанди наркотиків.